Давайте подивимося конкретні тези, що було в нас до того. Отже, наприкінці 2014-го Україна припинила соцвиплати громадянам на окуповані бойовиками території Донбасу. Громадяни з окупованих територій отримували пенсію на підконтрольній нам території, як внутрішньо переміщені особи. Тобто вони спершу мали зареєструватися, щоб мати можливість отримувати ці виплати. Більше 500 тисяч громадян щомісяця перетинали зону розмежування лінію і отримували цю пенсію. Тепер історія має, ну так якщо в двох словах узагальнити, якщо цей законопроект ухвалять, буде працювати зовсім по-іншому. Людині не треба буде вже реєструватися як тимчасово переміщена особа на території України. Він просто може, отримавши певні довідки від влади тимчасово окупованих територій, отримувати пенсію. І більше того, в деяких видах цього закону прописано, що може навіть вимагати повернути ті пенсії, які він недоотримав. Тобто спрощений режим. Так, такий, поки що цей закон не ухвалили, але ми, Остап Дроздов, ну, підемо до вас, тому що дуже часто ви піднімаєте загалом тему реінтеграції людей, які знаходяться на непідконтрольних територіях. Сергій Сивох, радник секретаря безпеки Ради національної безпеки та оборони, якраз говорить, що оцей крок з пенсіями допоможе реінтегрувати тих людей. Ваша позиція? З його погляду це відбудеться. Зрештою, я би задоволенням би запропонував всій українській спільноті, якщо вже ми будемо скидатися на пенсії тим людям, які в своїй більшості, а це показує недавнє опитування широкомасштабне «Дзеркало тижня» і Українського інституту майбутнього, яке показало, що 64% всього населення ОРДЛО хоче приєднатися до складу Росії, окупанта і ворога. Я так думаю, що оці 700 тисяч пенсіонерів, які мають проблеми з виплатами, якщо так їх пропісочити, я думаю, там кожен другий буде в числі тих, хто хоче йти в Росію, але в Україні брати гроші. Щось в мене ось є така, знаєте, така підозра. Я би задоволенням би, знаєте, скинувся всім українським світом для пана Сивохи, щоб він нарешті поїхав туди, в свою ДНРівську родину, і там лишився. Ну, подобається йому цей руський світ, під виглядом яких, ну, знаєте, таких перехідних квазі-республік. Ну, то хай там поживе трошки. Він же ж так мріяв про це. Тут питання трошки інше. 62 мільярди гривень – це, власне, ціна питання. Можливо, мене чинні депутати підправлять, але саме такою є сума боргу України перед всіма оцими нашими пенсіонерами. Більше. Тут в мене виникає Перед всіма. А там що буде? Там частина. Да. Там 700 тисяч, яким за 4 роки ніхто не платив, чи за 5. Уявляєте, яка там буде сума? Я думаю, що там бюджет буде такий дуже серйозний. Ну, насправді не передбачено. Я би трошки по-іншому до цього поставився, тому що от це такий внутрішній проросійський, ватний, безкаркасний бидлосовок, який є навіть тут, він постійно марить отим Радянським Союзом. І ностальгує за ним. Так от я просто чисто таку історичну паралель давайте проведемо. Коли Радянський Союз втрачав свої території під час Другої світової, він платив тому населенню на неконтрольованих Радянським Союзом територіях, він платив там пенсію. Не платив. Ну, то виходить, що в нас просто колізія, так? У мене основне таке зауваження буде до проукраїнської частини, і знову ж таки, прошу на мене ображатися. Ви 5 років кричали «Крим наш», а в цьому законопроекті Сівохи я вичитав, що ці пенсії, виплата стосується ще й Криму. Я не помиляюся. Там Крим також фігурує в цьому законопроекті. І тут уявіть собі ситуацію, коли ми маємо взагалі російське паспортизоване населення в Криму, яке здало залюбки свій паспорт, яке взяло собі паспорт тою двоголовою куркою на обкладинці. Що йому зараз ще за всі 5 років рекомпенсувати всі їхні недоотримані пенсії? Добре, що ми маємо робити з 40 тисячами людей на непідконтрольних донбаських територіях, які здали українські паспорти і самовільно 40 тисяч людей, 7% тамтешнього населення, перейшло на російські паспорти? 40 тисяч, а 60 тисяч уже подали документи і чекають з дня на день видачі. Разом це 100 тисяч людей зрадили Україну, перейшли на російське громадянство. Ми що, ми їм також маємо зараз компенсувати і сказати, що ми будемо фактично фінансувати українофобію, ми будемо фінансувати ненависть до України,
Ми будемо фінансувати оце все жовчне, що від них дуже часто всіх опитування. Та подивіться повністю всі опитування, чи Донбас реалії, чи оті інші програми, які BBC знімає. Вуличні опитування Донецька. Та що вони говорять про Україну? Ну це хорошо, знаєте, хотіти в Росію, але кишенею, знаєте, розкривати, давайте Україна нам тут баблішка, свої гривеньки, і кожний місяць, знаєте, щоб там капало. Оце лицемірство треба припиняти. І, власне, всі оці, знаєте, наші глухі кути, бо я називаю це глухий кут, розумієте? Кожний правник вам скаже, що пенсія, це є згідно з стандартами соціальними, міжнародними, це є власність людини. Не заплатив пенсії, мусиш заплатити. І фактично Україна, я абсолютно стверджую, програє всі європейські суди. Власне. Якщо будь-хто з цієї бабушек, які кликали сюди Путіна, які палили українські прапори і топтали українські паспорти, подадуть в суд. Вони скажуть, це моя власність, будь ласка, віддайте мені, і будь праві, і виграють. У нас є правова колізія ставлення не до території, про що я постійно говорю. Я вже, певно, горло зірвав, щоб просити українську владу нарешті виписати для, я не боюсь стверджувати цього слова, проблемного у всіх відношеннях населення ОРДЛО, яке глибоко уражене російським пропагандистським масованою обробкою, виписати для них певні вимоги до повернення в українську і юридичну, і всяку іншу реальність. Ну, всі держави це робили. Люди також втрачали свої території. Має бути механізм, чи треба пройти? Має бути механізм. Держава мусить це зробити, якщо вона себе поважає. Якщо вона себе не поважає, то зараз виходить як? Що всі ви повинні зараз, всі тут присутні в студії, а я продовжу там тема атовців, так? Всі родичі загиблих і воїнів, і тих 13 тисяч, і Небесної Сотні, зараз повинні просто тупо скидатися грішми в загальний бюджет, з якого величезні мільярдні суми підуть на цілком легітимні, цілком заслужені, але кому пенсії? Людям, які країна... І де вони будуть витрачати цю пенсію?